Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло і сьогодні я вам розкажу про пилу від японської компанії ARS, пилу під номером GR17. Ця пила постачається в такому блістері. З задньої частини блістера на картонній упаковці є вказано технічні характеристики пили, а також яким чином вона розбирається та змінні деталі до неї. Пила GR17 належить до пил складного типу. Полотно цієї пили є серповидне, зігнуте. Є аналогічна пила з таким самим зігнутим руків'ям, яка називається G17, в неї є пряме полотно, а GR17 має серповидне полотно, трошки вигнуте донизу. Загальна довжина пили 377 мм, при цьому довжина полотна 170 мм, а загальна вага 175 грам. Полотно виготовлене з високовуглецевої сталі, виготовлене за сучасною технологією, тобто повністю все полотно є фрезероване, обух полотна є вущим, а в зоні зубців полотно є ширше. Це дозволяє не клинити пилі під час обрізки в розрізі в гілці. Крок між зубцями 4 мм, тобто це універсальна пила, якою можна обрізати живу здерев'янілу деревину протягом сезону обрізки. Зубець має 3-гранну заточку. Тобто така заточка є дуже міцною, разом з тим вона дозволяє довго працювати зубцю і ефективно різати. Зубці цієї пилки не мають зонної закалки так званої, тобто цей зубець можна гострити. Полотно покрите хромом, який захищає його від корозії. Руків'я пили є пластикове, міцний червоного кольору пластик йде до самого кінця руків'я, а ззовні він облитий в задній частині резиною, яка дозволяє дуже міцно і зручно тримати пилу в руці. Як бачите, на руків'ї є такі відливи, насічки так звані, які так само полегшують утримання пили в руці. Задня частина має отакий хвіст, який запобігає виковзуванню пили під час різу на себе. А також профіль самого руків'я, він такий є в цій частині бочкоподібний. За рахунок цього ця пила в утриманні є дуже комфортною. Напевно, одна з найкомфортніших пил в утриманні з складних пил. Кнопка замка є пластиковою, всередині штифт, який фіксує саме полотно пили, є металевий, також штифт, який фіксує саму кнопку і пружину, так само є металеві. Частина руків'я, яке отримує саме лезо, також виготовлена з металу. Це є металева вставка, яка заходить всередину самого руків'я і дає цьому руків'ю високу міцність. Замок фіксує пилу як в закритому положенні, так і у відкритому положенні. Придбати пилу ARS ZR17 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!